Тисячі випускників шкіл по всій Україні сьогодні обирають для себе майбутню професію. І тільки одиниці з них точно знають, чого прагнуть. Між тим, саме цей вибір може визначити всю подальшу долю дитини, говорить педагог з багаторічним досвідом та вчений Ангеліна Чугай. Вже от в дитинстві, от у початковій школі, видно, чи дитина буде, скажімо так, умовно математиком, або дитина буде умовно гуманітарієм. Це вже видно з дитинства. І от ці, скажімо так, напрямки у дитини треба, мабуть, розвивати з дитинства. Але на відміну від минулих часів, сьогодні молодь розуміє, що через постійні зміни в світі і на ринку праці, можливо, доведеться неодноразово змінити не тільки місце роботи, а й професійний напрямок. Спрогнозувати на 10-20 років, мені здається, все ж таки складно, що буде там цікавим або що буде на ринку праці через такий період часу. Я вважаю, що якщо людина отримала освіту, ну, пішла, попрацювала і або в неї, скажімо так, не склалося, да? Або там якісь, ну, бувають різні, да, обставини, там сімейні, запропонували іншу роботу, але для цього потрібна інша освіта, людина завжди може отримати другу освіту. В сучасному світі, щоб бути професіоналом в своїй справі, доводиться постійно навчатися. І зараз студенти західних країн це розуміють краще, ніж в Україні, говорить Ангеліна Чугай. У західних студентів більша мотивація. Тобто, якщо вони вже пішли вчитися, то вони дійсно вчаться. Ми минулого року були у відрядженні за одним з проєктів нашого університету в Шотландському університеті Стірлінга. І нам колеги розповідали, що в цьому університеті бібліотека працює 23,5 години на добу. Більш детально про проблему вибору професії та вступну кампанію цього року дивіться в підсумковій програмі «Про головне».